Відкрив спільне засідання постійних комісій міський голова Юрій Вілкул. Він поінформував депутатів про те, як виконуються в місті соціальні ініціативи президента України щодо заохочення медичних працівників, родин, сімейних лікарів. З метою реалізації соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича в рамках реформування галузі охорони здоров'я передбачена програма місцевих стимулів для заохочення медичних працівників, виконання якої повинна підвищити рівень якості медичного обслуговування. На виконання програми рішенням міської ради, за що я вам дуже вдячний, затверджено порядок укладення соціальних угод з медичними працівниками лікувальних закладів міста. Сьогодні 5 молодих спеціалістів, які нещодавно отримали диплом фахівців та розпочали роботу в нашому місті, отримують ключі від квартир у будинку медичних працівників на вулиці Кустанайській. Бачите, у нас завжди була і є зараз проблема з фахівцями, особливо сімейної медицини, тому молодь повірила нам і приїздить до нашого міста, і ми разом з вами будемо відпрацьовувати ці всі питання і подальшому. Міський голова Юрій Вілкул вручив ключі від двохкімнатних квартир родинам лікарів молодих спеціалістів Клепикових та Єрмакових та від однокімнатної квартири Вікторії Васлишиній. Верховною Радою України прийнятий закон про державний бюджет на поточний рік. У зв'язку з цим на сесії планується прийняти міський бюджет. Тож Юрій Вілкул закликав депутатський корпус плідно попрацювати над його статтями. Пленарне засідання сесії пройде цього разу у два етапи. На першому будуть вирішуватись поточні питання, на другому – бюджетні, одразу після прийняття обласного бюджету. Депутати узгодили чергу денну сесії міської ради. На її розгляд винесено 106 питань. Перше пленарне засідання відбудеться 29 січня. На спільному засіданні постійних комісій надійшла пропозиція від фракції партії регіонів про звернення Криворізької міської ради до президента, Кабінету міністрів, політичних сил та громадян України. Депутати міської ради, обрані більшістю криворізців, засудили протиправні дії опозиції. Ситуація, що склалась в столиці, загрожує не тільки Києву, а й усій державі, відзначив депутат Юрій Іванов. Мільйони наших співвітчизників обурені тим, що зараз відбувається у Києві. Десятки великих міст вже висловили свій різкий протест діям ультраправих екстремістів. Ми всі криворожані знаємо, що місто Кривий Ріг – це місто справжніх працівників, які вміють працювати, і впевнений, що ми ніколи не допустимо, щоб безпеці мешканців міста Кривого Рогу погрожували відморозки, вибачте за таке слово, а воно таке є, у масках, котрі готові жбурнути в будь-кого пляшку з палаючою сумішю. Я пропоную всім вам прийняти звернення, в котрому ми висловлюємо свою тверду позицію стосовно подій, що відбуваються. Впевнений, що ми всі зобов'язані це зробити, захищаючи інтереси наших виборців. Пропозицію було схвалено депутатами. Від фракції Комуністичної партії це звернення було доповнено, зокрема, такою вимогою. Ми вимагаємо вжити заходів щодо заборони діяльності політичних партій та громадських об'єднань, які пропагують ультранаціоналістичні, праворадикальні погляди та програмні цілі, які загрожують народу і державі України. Ми засуджуємо противозаконні заклики про створення в Україні антиконституційної Народної Ради і незаконних воєнізованих формувань так званої самооборони. З доповненням звернення набуло чинності. За нього проголосував міський депутатський корпус.